Друзі, привіт усім! Радий вас вітати у 13-му випуску, де ми розбираємо проект КРОДО, усі його сильні сторони, переваги, недоліки. Сьогодні я вирішив розповісти вам про особливості проекту КРОДО і чому він випереджає усі платформи IDO. Додивлюйтесь відео до кінця, адже після цього відео ви зрозумієте, чому я так вірю у цей проект і вірю в те, що він дасть потенційно великі прибутки. Готуйте попкорм, а ми. Починаємо. Отож, зараз я розповім вам про додаткові переваги, про які ви, напевно, не знали. І цих переваг ви не знайдете в білому списку. Розпочнемо із того, що проект Кродо зацікавлений у тому, щоб усі проекти, які виходять у них на IDO, приносили хороший прибуток. Що вони пропонують, щоб цього досягнути? По-перше, це детальна добірка проєктів. Родо перевіряє проект, запитуючи не тільки про мету проекту та роудмеп, але й про цілі, які проект планує досягнути в майбутньому і як він хоче це зробити. І хочу вам сказати, що саме на цьому етапі багато власних проектів. Відсіюються, оскільки не в усіх є чітка структура подальшого плану розвитку. По-друге, кродо буде допомагати проектам після їх IDO з допомогою різних методів для прикладу аердропами. Люди, які будуть власне цільовими користувачами проекту, матимуть більше шансів отримати воного роду в аєрдропі. І тому про проект не забуватимуть, і він буде розвиватися і надалі, навіть після лістингу. І ключовий момент. Навіть головна помилка всіх платформ IDO, я б сказав, би, в тому, що вони беруть багато проєктів і забувають про них ніякими методами, не підтримуючи ці проекти, власне, після лістингу. Перейдемо до третього. По-третє, якщо поглянути на другу епоху, то посли допомагатимуть проектам, які будуть випущені на Crodo Launchpad. Яким способом вони допоможуть? Напевно, засте питання. Вони будуть створені так звані для них будуть створені так звані завдання, в яких вам потрібно буде більше розповісти про новий проект, написати статтю, зняти відео і так далі. Оскільки багато людей дізнаються про цей проект, у нього буде більше шансів сильного росту в період IDO і подорожчати після нього. Це дуже унікальний інструмент, яким буде користуватися лише. Перейдемо до четвертої переваги. Щоб потрапити на IDO, не потрібно кидати багато грошей для участі в розпродажі. Вам всього лиш потрібно бути активним власне, у проєкті, який буде випущений на IDO. У таких людей набагато більше шансів е, отримати квиточки, ніж у інших. В цьому випадку виграють обидві сторони. Як сам проект, власне, який отримує цільових клієнтів, які протестили їхню платформу, так і люди. І останнє: проект CRODO планує випускати власну програму, щоб користувачам було зручно використовувати платформу Кродо, як на комп'ютерах, так і на мобільних телефонах. Це, власне, підвищить популярність платформи. Усім дякую за увагу. Я припускаю, що після цієї інформації у вас не лишиться жодних сумнів, чому цей проєкт стане топ-1 платформою IO і дасть великі прибутки. Обов'язково діліться цим відео з друзями. Також залишайте коментарі під відео, ставте вподобайки, бережіть себе, до зустрічі!